проєкт називається «374 писанкових великодневих яйця», які вилили зі склопластика в такому розмірі, як ви зараз бачите, і передали художникам по цілій Україні. Кількість художників – 374. На Волинь прийшло яйце за моєю адресою. І я впродовж кількох днів над ним працювала. Яйце буде власністю проєкту. Виставлене буде на Великодень на Софіївській площі, 374 яйця, і також художники, які будуть, які автори цих писанок. Після чого буде їздити по світу, зокрема по Європі, і представляти нашу Україну. Я написала яйце, яке називається «Пасхальне колово» або «Великодневе колово», тобто для кого Пасха, для кого і колово. Це сумна жінка, матір, яка чекає сина, тексти. Колово – це така сумна страва, яка символізує хліб, а також тут є вино і порожня тарілка з ложкою для тих, кого вже з нами немає. Я присвятила цю писанку всім матерям, які втратили синів, всім вдовам, які втратили своїх чоловіків, також своїм друзям, родині Гапичів, зокрема, своїй подружці Ніні Гапич, яка втратила сина. І я хочу, щоб люди побачили і подумали про те, коли вся родина збирається за столом, не забули помінути тих, кого вже з нами немає. Мені здається чомусь, що моє таке саме темне, але я хотіла зробити таке темне яйце, я добивалася до цього. Також використала зелений кольор на фоні, який символізує кольор такого військового хакі, кольор мілітарі і кольор військової форми, для того, щоб зробити його таким трошки військовим, тому що це на часі і мені хочеться про це нагадати в великий світлий день.